Я витратила понад $1500 на продукцію цього бренду. Це найдорожчий монобрендовий огляд на моєму каналі зараз, але якщо бути чесними, мабуть, буде таким ще дуже довгий час. Це огляд на бренд, який займає окреме місце в моєму серденьку через те, що я знаю, що результат завжди буде приголомшливим. І це бренд Tom Ford Beauty. В цьому відео я хочу з вами створити цей макіяж, поговорити про запечені та пресовані формули Тома, розповісти детальніше про його тіні і їх різні формули, показати, які продукти точно вартують уваги, а які розповісти в цілому про мій досвід використання і поділитися такими, знаєте, можливо, упередженою думкою, але ця думка формувалась дуже довгий час і на дуже великій кількості його продуктів. Тому, якщо вам цікаво зануритися глибше у естетику цього бренду, послухати, що вартує уваги, що не вартує, то продовжуйте дивитись це відео. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, за кадром я вже нанесла тон, і це був не тон від Tom Ford. Ось тут у вас буде посилання, в мене був повноцінний огляд на цей тон. В цьому ж відео хочу зазначити лише те, що після того, як я зняла найгірші продукти, що я спробувала за 2025 рік, я продала цей тон. Тобто ви можете уявити, правда? Якщо в двох словах, він не нашаровується, він конфліктує з кремовими іншими продуктами, він через раз красиво лягає, до нього потрібен спеціальний підхід, і ніби як за $150 забагато але. Тому я продала його за зовсім символічну ціну, він мені не потрібен, але придбала ось такий консилер з тієї ж серії, що і тон, але набагато кращий. Цей консилер дуже сильно криючий, і він фіксується. Фіксується настільки, що потім робіть з ним зверху, що хочете. Пудріть, наносьте інші продукти, він нікуди не подівається. Для ось таких ось постакне ділянок це ідеальний просто консилер. А разом з тим я не помічала, щоб він сильно сушив. Хоча деякі люди кажуть, що він зволожуючий, я не можу цей консилер назвати зволожуючим. Те, що він не лежить наглухо матовим, а має такий, знаєте, сатіновий, живий фініш, не робить цей консилер зволожуючим. Це все ще матовий консилер, просто з красивим живим фінішем, який дуже швидко схоплюється, відносно швидко, у вас є час попрацювати, але коли він вже застигає, все, він нерухомий і для перекриття якихось недоліків це один з найкращих консилерів, на мою думку. Якщо ми говоримо за зону під очима, я б радила в зону під очима наносити його дівчатам типу мене. Тобто молодим, з мінімальною кількістю зморшок або відсутніми взагалі зморшками. Тому що якщо ми говоримо за вікових панянок або за жіночок, які мають вже якісь ознаки того, що обличчя змінюються, якісь мімічні зморшки і так далі. Цей консилер не найкращий варіант. Він все ж таки достатньо щільний для зони під очима. Просто подивіться, наскільки круто він все перекрив, але при цьому лежить, прям природньо. Дуже красива шкіра по фінішу виходить. І в зоні під очима, і на якісь недоліки. Мені дуже сильно подобається цей консилер. І, до речі, я це помітила тільки зараз, тому що до цього я так не принюхувалась, але в цього консилеру є дуже легка евкаліптова віддушка. Так, коли ви наносите, ви її не відчуваєте, але от я коли наносила на палітру, або якщо ось так, то відчувається легка, щось схоже на евкаліпт. У Тону, до речі, теж була віддушка, але там була дуже сильна хвойна віддушка. Ви тільки його наносили, і одразу цей запах залишався. Тут він такий, знаєте, натяк, я б скоріше сказала, на цей запах дуже приємний, хоча в Тона мені теж запах подобався. І якщо переходити до пудри, то в сторону пудр Тома я, так знаєте, теж час від часу дивлюсь, але все ніяк. Тому що, по-перше, я надаю перевагу все ж таки розсипним пудрам, а не пресованим. Розсипні, як правило, набагато натуральніше лежать. Плюс я надаю перевагу прозорим пудрам, тому що пудри, які
йдуть з кольором, ну це просто не мій варіант. Я фарбую різних людей з дуже різними кольорами шкіри. Сама я постійно то з автозасмагою, то без. І якби я ціню універсальність в пудрі. Пудра має підходити максимальній кількості людей. Один час я прям дуже сильно заглядалась на ось цю пудру, але я її пощупала в магазині і, знаєте, якось не залишилась я в захваті від цієї пудри. Мені вона здалась такою, знаєте, трошки, я б сказала, банальною, не унікальною, навіть, можливо, десь не сучасною. Якщо вона у вас є і ви її любите, обов'язково напишіть, можливо, я поміняю свою думку. Але поки що, з того, що я бачила в магазині, це така, знаєте, класична матова пудра, яка не робить якогось вау. І саме через це я надала перевагу не купувати цю пудру, бо маю набагато краще. Але зараз я хочу вам показати, подивіться, наскільки класно лежить цей консилер. Тобто за умов навіть, що я так його впечатую пуховкою, він взагалі не втрачає якогось свого пігменту. Він справді дуже стійкий. Мені здається, це один з найстійкіших консилерів, що я пробувала. І далі в мене буде аж цілих 2 бронзери. Але якщо бути з вами до кінця чесною, в мене було набагато більше контуруючих продуктів від тому, просто я деяких позбулася не тому, що вони були погані, а тому, що ці продукти були доволі давно куплені, і вони такі вже, знаєте, трошечки не актуальні. Вони все ще прекрасно себе ведуть, але просто сучасні формули пішли трошки далі, і хочеться чогось більш такого, знаєте, з цікавинкою, якщо можна так сказати. Проте, зараз в мене на руках є аж 2 бронзера від Tom Ford, і обидва ці бронзери – це бронзери Terra. Перший, як бачите, перепресований, і зараз я вам розповім, чому я вам тут його показую. І другий вже абсолютно новісінький. Новенький бронзер я придбала одразу після того, як розбила цей. Я до цього не стикалася з тим, щоб бити якісь сухі продукти від Tom Ford. В мене ніколи нічого не падало, і я не задавалась питаннями. Тому, якщо у вас теж ніколи нічого не падало, я хочу, щоб ви просто знали цю інформацію. Коли в мене цей бронзер розбився, він розлетівся в таку дрібну крихту, що зібрати його просто було нереально. Тобто пішла така тріщина посередині, я почала якось його втрамбовувати, як я зазвичай роблю, але ставало все гірше. Ця тріщина пішла на мікро-нано тріщини, і він просто буквально розкришився в мене в руках, так само, як і зараз, навіть перепресований, як бачите. Я вся в бронзері. Коротше, що я вам хотіла сказати? Мінус запечених текстур, а цей бронзер – це саме запечена текстура, в тому, що ці текстури неможливо перепресувати. По-перше, коли ви перепресовуєте запечену формулу, вона втрачає ті властивості, які в неї були. Вона перестає бути настільки класною, якісною, безпроблемною. Тобто фішка ось цих продуктів Tom Ford в тому, що вони легко тушуються, не плямлять, класно нашаровуються. Ви берете будь-який пензлик, неважливо, синтетичний, натуральний, будь-якої форми, і ви завжди можете зробити хороший, красивий результат. Коли ви робите ось це, втрачаються усі ці властивості. Тобто фактично в цьому бронзері в мене зараз залишився лише колір. Але колір один з найкращих на ринку. Я вважаю, що цей бронзер – це must-have для дуже світлих дівчат, для візажистів і навіть для дівчат не дуже світлих, але такі, знаєте, які не люблять дуже сильний бронзер на вашому обличчі, тому що колір тут насправді просто фантастичний. Він такий, це не бронзер, прям бронзер. В ньому є якась легка сіровина, і за рахунок цього він лежить дуже природньо. От ним прям неможливо зробити погано. Тому я не могла його не оновити. І як бачите, слава Богу, що оновила, тому що я зараз навіть поклала цілий, і бачите, це те, що я кажу. Відновити, на жаль, ці текстури, ось такі його текстури, які запечені, просто неможливо. Тому будьте з ними вдвічі обережнішими і дуже делікатно їх кладіть, беріть і намагайтеся, щоб вони у вас не падали, бо доведеться просто купувати новий продукт. І давайте я вам прям покажу, за що я люблю цей бронзер.
буквально. Я вже мовчу за упаковки, да? Ви бачите, що кожен продукт, який я вам показую, упаковки – це просто витвір мистецтва. Я не знаю, що вони там зараз наперевипускають. Бренд робить ребрендінг. Але от старі упаковки мені дуже подобались. Вони прям і відчуваються в руках, і виглядають, і от сама естетика бренду мені прям близька. І от просто подивіться, я максимально великим пензлем, навіть не думаючи, що, як, ще й синтетикою, просто розношу цей бронзер. І все красиво. Не треба не тушувати, не запарюватись, нічого. І наступний продукт, який я хочу вам показати з тієї ж серії, але це рум'яна. Рум'ян від Тома в мене теж було декілька, і от більшості, як ви розумієте, я так само позбулась, як і бронзерів, тому що, повторюсь, втрачають продукти свою актуальність, і ти просто розумієш, що краще звільнити це місце і придбати щось більш сучасне. Проте ось ці рум'яна абсолютно точно заслуговують вашої уваги. Це 02 номер. І в першу чергу вони заслуговують вашу увагу саме через цей колір. Ви можете набрати хоч так, хоч замішати їх між собою. В усіх варіантах це дуже красивий природній рум'янець з дуже таким, знаєте, природнім кольором. І що бронзер, що ці рум'яна, вони не мають блискіток. Тобто на такій шкірі, як у мене, вони нічого не підкреслять, але вони не наглухо матові. Це такий, знаєте, живий фініш, да? Фініш живої здорової шкіри. І за рахунок цього, якщо у вас шкіра проблемна, як у мене, це лежить завжди чудово. От просто неймовірно. Ну і сюди ж додайте так само, що вони ніде не заліпають, вони самі тушуються, будь-яким пензликом наносяться і так далі. Я в цілому, що попередні бронзери, що ці рум'яна просто обожнюю. Єдине, що я не люблю, це оці упаковки, да, які натирай, не натирай, один раз скористався і треба натирати, тому що все в продукті. Але якщо абстрагуватись від того, що упаковки у вас виглядають не дуже охайно, і подивитись в цілому на упаковки, то вони, звичайно, фантастичні, і наповнення тут теж фантастичне. Давайте я вам покажу спочатку просто рожевий. Бачите, це такі foolproof продукти, якими дуже складно зробити погано. Нема надмірної пігментації. Кольори дуже природні і фініш, ваша шкіра тільки краща. Це я нанесла ось цей рожевий. Тепер давайте на іншу сторону пензлика наберу ось цей такий і покажу вам його. Бачите, да? Що тут, що тут. Це виглядає супер природньо. Я взагалі зазвичай роблю ось так, чому в мене завжди і заляпані упаковки. Тому що так мені подобається набагато більше. І так, мені здається, найбільш природній рум'янець виходить. Зверніть увагу, консилер нікуди не подівся. Мої постакне так само замасковані, але при цьому шкіра, ну просто подивіться. Ви пам'ятаєте, да, що було на початку? Це ви мене, правда, ще без тону не бачили. У мене шкіра зараз в дуже жахливому стані, я нещодавно перехворіла. Вона в мене вся шелушиться, вся облізає. Я перед цим відео робила собі ексфоліацію, тому що без неї просто неможливо. І за рахунок цього особливо цінно, коли продукти лягають ось так, навіть на шкіру з недоліками. Наступний продукт, який я вам хочу показати, це хайлайтер. В мене це лімітований, ви його навряд чи вже знайдете. Але я мушу сказати, що ось ці хайлайтери у Тома приблизно однакові від лімітки до лімітки, від запуску до запуску. Принаймні, повторюсь, от в старому запуску, що перевипустять, я не знаю. І от якщо говорити за ці хайлайтери, я так само декількох позбулась, тому що вони дуже схожі по фінішу, просто нема сенсу їх тримати. Це хайлайтер такий, знаєте, на подарунок мамі, бабусі, на комерцію, на такий хайлайтер без хайлайтеру, ось це він. Він дуже тонесенько лежить, він нічого не підкреслює, він дуже делікатно сяє. Він виглядає максимально природньо і максимально доречно навіть у денних макіяжах з мінімальною кількістю косметики. Ось це все про нього. Ну і тут мені ще дуже сильно подобається упаковка. З усіх, що в мене були, я залишила саме його через упаковку. Мені дуже вона подобається. Супер натуральний фініш. Дуже красиво і дуже доречно виглядає в житті. Ну і саме головне, нічого не підкреслює і ніяку полосу не дає. Це якби
мої основні, знаєте, вимоги до хайлайтеру. І тут він на 100% в них потрапляє. Ну це просто розкішно. Подивіться на цю корекцію. Це ваша шкіра тільки краще. Це саме за це я Tom Ford обожнюю. Неможливо зробити погано. Скільки б я не брала ці продукти в руки, я знаю, що результат завжди буде ідеальним. Вибачте, в мене досі може десь бути голос не дуже до кінця рівним. Я нещодавно перехворіла, ще таке, знаєте, залишкове залишилось. Тому, якщо я десь буду не дуже приємно звучати, сорі. І далі ми переходимо до моєї найулюбленішої категорії у Tom Ford, а саме до тіней. Таким ніжним коханням, яким я люблю його тіні, я не люблю жоден інший бренд. Навіть Наташу Дінону я люблю трошечки менше, ніж Tom Ford. І зараз в мене нема в наявності, в мене були ось такі тіні в шайбі кремові від Tom Ford. Вони мені максимально по фінішу нагадують ось ці від Шарлотти. Я зараз нанесу їх в якості бази, але я постараюся вам знайти і вставити тут колір, якщо вам сподобається, який саме колір у Тома мені ці тіні нагадують. Воно насправді і не дивно, що і колір, і текстура у цих кремових тіней схожі, тому що якщо ви коли-небудь цікавились брендом Tom Ford, то знаєте, що Шарлотта довгий час була креативним директором бренду, і я думаю, що вона дуже багато чого забрала з собою, коли створювала власний бренд. Але, чесно кажучи, я не розділяю захвату довкола її бренду. Деякі продукти я дуже сильно люблю, але здебільшого вони мені не подобаються. На відміну від цього бренду, тут прям в нас меч, любов, і я не знаю, це просто щось казкове. Але конкретно ось ці тіні, дуже сильно схожі. Обов'язково постараюсь вам знайти, вставити номер у Тома цих тіней. Ну і якщо говорити далі про тіні, то от стільки палітр я маю. В кінці цього відео обов'язково буде плейлист, в якому я показувала рейтинги, макіяжі. Коротше, обов'язково просто в кінці відео перейдіть, подивіться, якщо вас щось буде цікавити більш детально. Там буде все про Tom Ford, що є вже на моєму каналі в цьому плейлисті. Але сьогодні я вам все ж таки покажу декілька палітр і одразу хочу зазначити, що настільки, наскільки я люблю ось ці тіні, і да, ви бачите, яка я зануда, я навіть в пильничках їх зберігаю. Так от, настільки, наскільки я люблю ці тіні, я не люблю жодні інші тіні. Це те, що треба спробувати хоча б раз в житті кожній жінці. Просто треба підібрати формулу, яка вам дійсно сподобається. І я у висновках розкажу вам про всі формули, тому що я пробувала, мені здається, всі формули від Тома, і мені є що вам розповісти. Ну, а зараз давайте зробимо якусь красиву комерцію. І почати я хочу з палітри 31. Я набираю ось цей матовий і розподіляю його по всій моїй повіці. Ці матові – це матові, з якими ніколи нема проблем. Вони самі тушуються, вони мають середній ступінь пігментації, від них не буде осипань, якщо ви їх впрацюєте. Вони нікуди не скочуються, вони взагалі безпроблемні. Далі я беру палітру під номером 01 і хочу звідси набрати ось цей такий красивий сатинчик. По цій палітрі ви, до речі, можете бачити, наскільки сильно я її люблю. І тепер цим світлим сатинчиком проходжусь по моїй рухомій повіці. Що я ще можу вам додати по тіням Tom Ford в цілому, так це їх кольорова гама. Дуже багато кольорів дійсно унікальних. Дуже багато кольорів є комплементарними під будь-який кольор очей. Ще вони завжди красиво лежать навіть на вікових повіках. Мені інколи здається, що вони трошечки навіть розглажують їх. Я кожен раз, коли користуюсь цими тінями, відчуваю себе феєю хрещеною. Тому що ти одразу бачиш, як погляд жінки змінюється і стає все красивішим і красивішим. І тепер хочу набрати ще ось цей темний сатінчик і ним трошечки затемнити кутик. Я знаю, що деякі люди скаржаться на темні кольори у Тома. Що я вам можу сказати? Бачите, до речі, одразу осипання є, хоча я впрацювала. Що я вам можу сказати? Мені
на мою думку, Tom Ford тут абсолютно нічим не відрізняється від інших брендів. Усіх брендів проблеми завжди з темними, але я не можу сказати, що це настільки критичні проблеми, що ви прям нічого з цим не можете зробити. Тобто, да, вам треба більше часу з ними, щоб попрацювати, ніж зі світлими. Але ніколи в мене ще не було такого, щоб я там поставила якусь умовну пляму і не змогла потім з нею нічого зробити. Просто треба закладати те, що да, темні потребують більшої уваги у нього. І останнє я хочу взяти палітру номер 4, як бачите, теж я доволі часто її використовую, і замішати ось ці два верхніх на плоский пензлик і додати в кутик. Такий акцент зробити трошечки. Просто подивіться, як це гарно сяє у внутрішньому кутику. Але давайте закінчимо макіяж очей тушю від Tom Ford. І знаєте, в мене такі двоякі поки що відчуття стосовно цієї туші. Я сама ще не до кінця розумію, чи вона мені подобається, але я не можу сказати, що вона прям погана. Тому давайте я просто зараз нанесу, і ми ще раз з вами подивимось, як вона виглядає на віях. І ось так виглядає одне око з тушю, інше без. І знаєте, ніби як за таку вартість, вона б мала трошечки кращий результат мати. Тобто вона профарбувала, вона трошечки додала довжини, красиво розложила, не опустила після кьорлера, але це не вау. У мене є туші в люкс-сегменті дешевші за цю, які роблять вау. Ця, непогана, да? Якщо вам подобається, як варіант. Мені дуже подобається флакон у цієї туші, вона така прям стильна, непогана щіточка, але для мене особисто таке собі. Тому, з вашого дозволу, я трошечки додам пучків, аби все ж таки підкреслити погляд настільки, наскільки його треба підкреслити для цього макіяжу. І давайте переходити до категорії губ. Я дуже люблю продукти для губ від Tom Ford. У мене тут є ось такі дві мініатюри, і просто подивіться на те, як вони виконані. Я обожнюю Tom Ford ще й за те, що в них навіть мініатюри завжди дуже якісні. Це дві червоні помади, одна більш холодна, одна більш тепла. Я не буду їх сьогодні наносити, але ви можете сходити подивитись, ось тут буде підказка. Я показувала там їх і розповідала, кому яка підійде і як вони виглядають. Коротше, там є вся інформація, тому якщо вам цікаві червоні помади від Tom Ford, а вони прекрасні, то сходіть подивіться. В цьому ж відео я хочу вам показати бальзамну помаду та блиски. Блиски – це просто щось на фантастичному. Я коли робила на каналі розпаковку, я була в шоці, наскільки може бути якісним блиск для губ в плані упаковки. Я просто вам нагадую, ось так виглядає консилер. Подивіться, вони по вазі такі самі, якщо навіть не важче, вони металеві, зі склом, це просто шик. Упаковка тут неймовірна. Плюс тут в нас аж 5,5 мл. Тобто, розумієте, це дуже великий об'єм продукту, їх вистачить надовго. Вони дуже красиво лежать на губах, вони дуже комфортні, вони мають прекрасну стійкість, як для блисків. Тому давайте я вам просто сьогодні їх покажу, а ви вже самі будете приймати рішення. І, до речі, тут ще й дуже класний, якісний аплікатор, яким прям легко можна промалювати контур навіть без олівця. Тому, якщо для вас це актуально, знайте. Я ж сьогодні скористаюсь одноразовим аплікатором, тому що ці блиски в мене в роботі. І я сьогодні молодець, я управляюсь, в мене є бальзам на губах, я їх сьогодні зволожнила перед відео. Позбуваюсь бальзаму і наношу. Це в мене відтінок 09. Він такий, знаєте, він може вибілювати губи, тому його краще, звичайно, поєднувати з олівчиком. Але я вам сьогодні показую, як воно дійсно виглядає. Наступний продукт – це блиск під номером 22. І ось цей вже такий, знаєте, трошечки більш універсальний, дуже-дуже красивий колір і не вибілює губи. Носиться красиво як соло, так і практично з будь-яким іншим олівцем. Дуже люблю цей блиск. Подивіться, який красивий колір. І ви бачите, така текстура прям тануча. Дуже ніжна.
дуже природній відтінок, такий, да, прям ніби трошечки вони припухлі, але в цілому в природньому, да, в діапазоні. При цьому всі зморшки, все розглажено. Розкішно просто виглядає на губах. Ну і останній, але не за значенням продукт, який я вам сьогодні хочу показати, це ось така бальзамна помада. У мене вона у номеру 109, але це була лімітка. Проте, бальзамні помади в нього приблизно завжди однієї текстури, виглядають приблизно так само, просто дивитесь колір, який вам подобається. Тут в нас теж дорога, класна упаковка. Повторюся, упаковки, він прям повторює і в мініатюрах, і в повнорозмірних, вони дуже якісні. І от я обожнюю ці бальзамні помади, по-перше, за те, наскільки вони зволожують губи, по-друге, за те, як вони виглядають, і по-третє, наскільки вони носяться. Тому що всі продукти, які я вам сьогодні показала від Tom Ford, вони не стійкі. Але в рамках своїх конкурентів нестійких, да, серед таких самих бальзамних помад і блисків, в них просто феноменальна стійкість. Оцей бальзам в мене переживає каву спокійно. Колір сюди трошечки не підходить, але моя задача, да, вам просто було показати, як помада виглядає. Супер глянцево, супер зволожувально, неймовірно комфортна помада на губах. Я обожнюю цю помаду. Тож, ось такий макіяж у мене вийшов, і я готова з вами поговорити про всі продукти більш детально. І якщо починати з тону, то, як ви вже зрозуміли, я вважаю, що цей тон не коштує стільки грошей. Але якщо навіть абстрагуватися і говорити, що він коштує менше, все одно це поганий тон. І судячи з того, що дівчата писали в коментарях, така проблема в кожного тону від тому. Тому будемо сподіватися, що після того, як він оновить свої формули, перевипустить косметику, його тон стане краще. Я справді хотіла б полюбити тон від Тома, тому що я люблю цей бренд ніжним коханням і просто подивіться, що він робить. Це дуже красиво. І знаєте, я завжди кажу, що Tom Ford Beauty – це такий, знаєте, бренд тихої розкоші. Це бренд, який допомагає вам зробити красивий образ, обіграти вас, підкреслити все найкрасивіше, що у вас є, і приховати те, що ви хочете приховати, при цьому не забираючи уваги від вас. Тобто він ніби як підкреслює все саме краще, що у вас є, а не просто створює красивий макіяж. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу, тому що для мене це головна перевага цього бренду. Саме через це я його люблю. І якщо ми говоримо, наприклад, за консилер, я думаю, ви бачите. Ви бачили, скільки продуктів я потім наносила, все на місці, все перекрито, все виглядає чудово. В зоні під очима він теж лежить в мене чудово. Тобто, такий хороший продукт, але все ж таки не на вікову шкіру, або ж на вікову шкіру точково для перекриття недоліків. Я вважаю, що для візажистів або для дівчат, у яких проблемна шкіра, і вони постійно це перекривають, це може стати must-have. Мені здається, це самий стійкий консилер, який в мене коли-небудь був. Наприклад, Нарс у шайбі теж дуже стійкий, але цей, мені здається, навіть його переміг. Просто наніс, він зафіксувався і все. І можна забути взагалі, що ти що-небудь наносив. Шкіра просто ідеальна. У мене зараз шкіра в дуже поганому стані. Повторюся, тільки перехворіла, але ось так, глядячи на мене зараз, і не скажеш. І, звісно, ще це заслуга бронзера та рум'ян. Подивіться, наскільки природня, вишукана, красива корекція, наскільки правильні кольори, наскільки вони виглядають повторюсь, твоя шкіра тільки краще. І за рахунок цього корекція виглядає, на мій смак, дуже вишуканою і дорогою в хорошому сенсі. Далі, якщо ми говоримо за продукти для очей, то, повторюсь, тіні в шайбі непогані, але, як бачите, я їх не поновила, тому що ніби як трошечки завищена, на мою думку, ціна для них. Я можу знайти трошечки дешевше в люксі дуже схожі тіні на ці тіні, але якщо у вас буде змога, спробуйте. Це хороший продукт, я нічого поганого за них сказати не можу, вони мене не підводили. Якщо ми говоримо про тіні, і це, мені здається, те, що принесла Tom Ford популярність, те, що я дуже сильно люблю і з чого завжди раджу починати знайомство з цим брендом, тому що це щось казкове. Значить, якщо ми говоримо про формули, то вони в Тома, принаймні в старому запуску, бувають у двох видах.
це пресовані і це запечені. І згодом Том почав перевипускати свої запечені у пресованій формулі теж. І от якщо у вас стоїть вибір між тим, щоб купити запечені і не запечені, я завжди кажу, що краще зупинитись на запечених. По-перше, з ними легше працювати. По-друге, вони дають такий вологий ефект, вони так розгладжують повіку, як звичайні пресовані вам не зроблять. І якщо вам цікаво, як їх відрізнити, знову ж повторюсь, в кінці цього відео буде посилання, там в мене був рейтинг моїх палітр, і там я розповідала, як відрізнити запечені від пресованих. Якщо вам це актуально, сходіть, подивіться. І якщо ми говоримо не просто за форму виконання цих тіней, а за різноманіття, то сюди ми також можемо віднести спаркли, це в нас відноситься до пресованих. Ми можемо віднести просто сухі, звичайні матові, ми можемо віднести пресовані сатіни, і ми можемо віднести такі cream to powder. Значить, моя улюблена взагалі формула у Тома – це ось ця його cream to powder. Я коли спробувала палітру Smoky Quartz, моє життя просто перевернулось, не дивлячись на те, що в мене є, можна сказати, дюпи на ці тіні у іншого бренду. Знову ж таки, я все це розповідала в тих відео. Я все одно люблю цю палітру ніжним коханням. Я віднесла її в минулому році до найкращих палітр, що я спробувала за той рік. Я просто в цьому відео не стала вам її показувати, бо я її показую доволі часто. І якщо ми говоримо про звичайні пресовані матові, то на мій смак і у Наташі Діноне я більше люблю теж cream to powder. Тобто я з тих людей, які розуміють цю формулу і вміють з нею працювати. Якщо ви не любите, скоріш за все, вам вона і тут не сподобається, але мені здається, це самі легкі матові тіні, які я пробувала в своєму житті. Я обожнюю цю формулу. Якщо ми говоримо про спаркли, нема, в моїй колекції, принаймні, настільки тонких, настільки, знаєте, таких запальних, таких надмірно сяючих зірочок на небі, як спаркли Тома. Це просто щось феєричне, вони неймовірно красиво виглядають на очах, вони будь-який макіяж роблять справді люксовим. Я вам тут вставлю, я робила туторіал і там використовувала спаркл. Якщо цікаво, можете сходити подивитися, як я створюю макіяжі тінями Тома. І це один з найпопулярніших макіяжів, який я створюю своїм клієнтам, тому якщо цікаво. І якщо ми говоримо про пресовані сатіни, то це теж дуже красива формула, дуже тонка, яка розгладжує завжди повіку і виглядає справді дорого. Я до Tom Ford не розуміла, навіщо взагалі бренди випускають сатіни. Мабуть, зараз я вже доросла, і після Tom Ford я обожнюю сатінову формулу. Ці сатіни виглядають на мільйон просто на очах. Ну і якщо ми говоримо за запечену формулу, я думаю, ви вже зрозуміли, це взагалі моя улюблена формула. Я обожнюю ці тіні від Тома, це настільки красиво, як ці тіні лежать на очах, не лежать жодні тіні з тих, що я пробувала, а я їх випробувала доволі багато в своєму житті, і в люксі, і в проф, і так далі. Тому, якщо у вас є змога, я від щирого серця вам раджу спробувати хоча б одну палітру, і я думаю, що вам справді це сподобається, і я вже зараз чекаю, що там вони перевипустять, бо дуже сильно сподіваюся, що вони перевипустять ще краще, ніж було. Ну і якщо ми будемо говорити про продукти для губ, вони всі комфортні, вони всі красиві. От зараз я, бачите, трошечки так додала контуру і обіграла, до речі, ось цей перший блиск, який я вам показувала, який може вибілювати. І подивіться, наскільки він вже вишукано виглядає, наскільки глянцеві, пухкі, такі доглянуті губи. Да, в них дуже велика ціна, але я для себе цю ціну виправдовую тим, що кожен раз, коли я беру в руки ці продукти, я відчуваю задоволення. Мені приємно ці продукти брати в руки, вони дуже якісно зроблені. І по-друге, серед їх конкурентів, повторюсь, в тих самих категоріях, це одні з найстійкіших продуктів. Ви можете щось перекусити, ви можете щось попити, і продукт не сходить повністю. Для мене це теж показник якості. Я вважаю, що бренди такого класу, такої цінової категорії все ж таки мають робити наскільки можливо в рамках формули, стійкі продукти для губ, тому що, так має бути, Немає продукту у вас іти одразу, як тільки ви попили там воду чи каву. І ще один продукт, за який я вам забула проговорити, це туш. І от я користуюсь нею четвертий раз. І четвертий раз вона в мене чудово лежить на нижніх віях і ніби
не до кінця чудово лежить на верхніх. Я ще, до речі, це пов'язую з тим, що нещодавно в мене стерлася резинка на кьорлері, і я не дослідкувала і декілька разів підкручувала вже з доволі поганою резинкою. Можливо, я поламала, якось зіпсувала трошечки собі вії, і тому мені тепер здається, що це проблема в туші. І плюс вона ще трошечки, може, підсохне, буде краще. Тому по туші поки що 50/50, ну а в майбутньому дам апдейт. Ось тут буде посилання на мій телеграм, підписуйтесь, я там, в принципі, даю зазвичай апдейти по всьому, і от там вже проговорю через якийсь час, чи розпробувала я цю туш. В цілому, якщо ми будемо говорити за цей бренд, починаючи упаковкою, закінчуючи наповненням, майже все, що я пробувала, мене закохує у себе, мене закохує у себе результат, вишуканий макіяж, який дійсно розкриває жінку, який дійсно її підкреслює, який дійсно стає частиною образу цієї жінки. Ось такі асоціації, ось такі результати в мене виходять з цим брендом, і тому я його люблю, тому я його продовжую купувати, і тому я його тут оглядаю, рекламую вам. І теж, якщо у вас є така змога, обов'язково спробуйте його, він вартує вашої уваги. Ну а я дякую вам, що ви додивились до кінця. Напишіть в коментарях, чи є у вас щось від цього бренду, чи, можливо, після огляду цього відео ви захотіли. Також напишіть, якщо я згадувала якісь продукти або не згадувала, і вони у вас є, і ви хочете так само поділитися фідбеком, обов'язково поділіться. Це буде корисно усім, хто буде читати коментарі, ну і, звичайно, мені теж. А я не кажу вам до побачення, я кажу побачимось в наступних відео, як завжди, на моєму каналі в понеділок та четвер. І па-па!